Доброго дня, друзі. У мене добрий ранок. Вітаю всіх глядачів. І починаю свій робочий день. Ще на вулиці досить темно. Сонце не встало. Починаю свій робочий день з того, що я вважаю за необхідне зробити для користі української нації, українського народу. Зараз, після закінчення першого туру і факту того, що Володимир Зеленський отримав вдвічі більший супорт, вдвічі більшу підтримку від електората, ніж його найближчий конкурент, яким є діючий президент Порошенко, зараз почнеться робота над мізками електорату у плані підготовці до результатів другого туру. Зараз почнеться боротьба з електоральний вод. І ставка старих сил. Я намагаюсь бути дуже політкоректним в своїх висловах. Іде не на пропозиції і конкретний план змін в країні, тому що це прекрасні політтехнологи знають, що це не спрацює, тому що ніхто не вірить більш ніяким цим пропозиціям саме від цих людей. А ставка буде на те, щоб обливати лайном свого опонента, сподіваючись на те, що чим більше буде це лайно смердіти, тим більше люди будуть вірити в те, що опонент Порошенка, наприклад, саме є насправді такою людиною. Дуже важливо знати, як насправді Захід ставиться до того, що відбувається в Україні з цими виборами. Перша ластівка, яка пролетіла, я пам'ятаю, в коментах одна людина запустила якийсь фотоколаж, вирізку з The Guardian, відомого і поважного британського видання, і своїми словами, українською мовою, людина прокоментувала, а може російською, вже не пам'ятаю, прокоментувала: ось подивіться, Захід вже з нас сміється. Коли я просто подивився на колаж і прочитав те, що там написано англійською мовою, я цій людині написав в коментах, відповів, що зміст того тексту, який ви приводите з The Guardian, і ваші коментарі, вони не співпадають. Там нема абсолютно ніякого натяку на те, що хтось сміється. Розумієте? І я вже передбачаю, що зараз будуть намагатися щось знайти, щось насмикати, якісь окремі сентенції, пожартувати, да? Хто тут комік, треба з'ясувати, да? Хто тут справжні коміки, пожартувати, як я це називаю, з перекладом, чим, наприклад, я бачу, займаються, завжди займалися, продовжують займатися російські перекладачі, російські журналісти, всі, хто займається з іноземною літературою в Росії, вони так вільно це перекладають, що що там сказати? Та стільки було випадків за останні роки, де я вказував на те, що переклад абсолютно зовсім спотворений і потворить зміст. Тобто, використовуючи незнання українським народом, українською нацією, як, ну, в основному, знань англійської мови і літератури, будуть вам пропонувати такі споплюжені, спотворені переклади, намагаючись змінити зміст того, що саме написано. Це зараз буде обов'язково відбуватися. Готуйтеся до цього. Будуть казати, дивіться, як Захід оцінює. От дивіться, Захід підтримує Порошенка. Порошенка, Захід буде казати в їхніх перекладах, що Порошенко веде країну скрізь війну, що він впевнений лідер і все таке інше. Добре, сьогодні ми розберемося, що насправді каже Захід. Домовились, тому що у вас є товариш в вигляді мене, який прекрасно все розуміє англійською, британською або англійською, американською мовою. Вони, до речі, відрізняються.
Я пам'ятаю, як в 98-му році я працював в одному в одній майстерні, де ставлять всі ці стерео обладнання та алярми на машини, і з нами працював з Лондону Кріс. І Кріс, як починав нервувати і щось швидко казати, ми йому постійно казали «speak English», розмовляє англійською мовою, бо ми не розуміли, що він каже. А він ще більше біснувався і казав, це я розмовляю англійською, це ви не зрозуміли тут в Америці, до чого розмовляєте. От. Ну добре, хочу сказати пару слов по діаспорі. Є в мене в друзях навіть такий хлопець, дядько Ткач, його прізвище, да? І от я почитав, людина топить за Порошенка. Оцей феномен, з яким я зіткнувся на Заході, з багатьма людьми, наприклад, один з таких представників діаспори, який я ніяк не можу назвати цю людину якоюсь там затурканою чи ще щось, дуже розумний інженер, який працює в Security Communications в Вашингтоні, да? І я з ним познайомився саме завдяки процесу лобіювання інтересів України в 2014 та 2015 роках. Він займав дуже таку pro-government position в 2015 році, коли я йому вже сказав, тут всі ознаки того, що це люди нечесні, це корупція, і не можна її толерувати. Тебе що, Америка нічому не навчила? Він продовжував кожного разу бубоніти мені, що як треба, от і треба так, а оце наразі оце треба. І при цьому людина знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Я вам поясню, що це за феномен. Феномен того, що половина, я вам одразу кажу, як мінімум половина діаспорян буде топити за Порошенка, заключається в тому, що це люди подвійних стандартів, які є серед вас, які є звідусіль в Україні. В Росії вони є, в Білорусі. Да? Чи не людина подвійних стандартів зараз їздить дальнобійником в Росії, маючи українське громадянство? Вони їздять. Вони на Ютубі по радіо спілкуються зі своїми російськими колегами, розказують, як в Україні, що там, по чому там долари і все таке діло. Розумієте, це люди подвійних стандартів. Таких людей подвійних стандартів в діаспорі дуже багато. Наприклад, один з моїх знайомих, ми зараз з ним обговорювали деякі моменти, він мешкає на Тихоокеанському узбережжі, і він є прихожанином церкви. І я йому сказав, української церкви, і я йому сказав, слухайте, а ви там якісь збираєте, якісь протести, якісь акції протестів чи щось таке? А він каже, ти знаєш, я тобі скажу таку річ. У нас рік тому ми хотіли зібрати якусь, як флешмоб, розумієте, щоб це з приводу Голодомору. І прийшло лише 3 людини. От і все. Ці люди влаштувалися дуже зручно. Вони всі молотять бабло, це так називається, за їхньою мовою. Розумієте? І вони можуть пов'язати там стрічечку колись, вони можуть щось там зойкнути, там слава Україні чи ще щось. І на цьому все закінчується, бо бабло треба молотити. Розумієте? Можна дати $100 там на щось там, на війну, да, там на те, щоб продемонструвати свій патріотизм. Но на цьому все закінчується. І ці люди починають ходити і одне одному розказувати, який гарний Порошенко, як він дуже необхідний. Він дуже необхідний країні, українцям. Вони дуже люблять розказувати про позитивні зміни в Україні з моменту того, як Порошенко прийшов у свій офіс. Вони дуже люблять це розказувати, але при цьому вони не поспішають повертатися в Україну. Ось чому проблема. Бо якщо б я, людина не подвійних стандартів, а єдиних і прямих стандартів, вірив щиро і чесно, що Україною керує керівництво, яке веде країну до розквіту. Україною займається керівництво, державне керівництво, яке пропагує
як це сказати правильно, перекладаю з англійської на українську, ну, сприяє змінам на позитивне, реформам, розквіту кожного індивідуального українця у вигляді зниження податків, знищення бар'єрів, да, там, надання можливості. Людям все, що треба, просто надати можливість досягнення свого щастя. Більше нічого не треба робити. Якби я вірив, я б сказав, зачекайте, а чого я в іншій країні? А чому я працюю на економіку іншої країни? В мене є своя батьківщина. Нехай вона історична, нехай я давно звідти виїхав. Ну зараз вона мене потребує. Вона потребує моїх зусиль. Вона потребує моєї пари рук. Ну, добре, навіть якщо на те пішло, ти боїшся за майбутнє своїх дітей, ну нехай діти ходять в американську школу. Добре, нехай вони, бо в нас, да, в Україні немає освіти такої, як в Америці. Добре, ну я поїду. Я буду приїздити, бачити свою сім'ю, ну я поїду. Країна мене потребує. Цього ви в них не побачите. Ви тільки почуєте мамбо-джамбо радянське про те, як в Україні відбуваються позитивні зміни і взагалі країна в стані війни. Їх не турбує те, що в стані війни чомусь жодне посол не відкликаний з Росії. Жодне посольство або консулат український не закриті. Дипломатичні відносини не розірвані. Їх не цікавлять навіть те, що прописано, може, не самих досконалих, а все ж таки існуючих законах України, що у випадку війни зобов'язаний, не повинний, зобов'язаний зробити президент як головнокомандуючий, да, військово керівництво України. Що вони повинні зробити? Про це вони розмовляти з вами не будуть, про це їм розмовляти не цікаво. Про своє повернення в Україну для життя і розвитку своєї сім'ї, себе особисто з таким прекрасним керівництвом, вони про це теж чомусь розмови не піднімають. Вони боягузливо сидять на Заході, користуються тим, що на Заході люди борються з корупцією, називають речі своїми іменами, виганяють з керівництва тих, хто збрехав, виганяють з керівництва тих, хто вкрав. І саме тому на Заході є можливість простій людині навіть заробити грошей. Саме тому. І вони себе від цих процесів відокремили. Як правило, великої активності діаспори, наприклад, на прикладі Америки, в розвитку американської демократії, економіки, палесі, внутрішньої та зовнішньої, я взагалі не бачу. Перший раз, що я побачив, що українці щось намагаються зробити, це сталося після Майдану, коли Україні, їх історичної батьківщини, щось знадобилось. До цього це люди, більшість з них, ну добре, не трудові паразити, вони працюють, але вони є етичними паразитами американського або будь-якого іншого західного суспільства. Не всі, але в своїй абсолютній більшості. Тому стільки парохоботів. В Італії вони будуть ходити з подвійними стандартами. Наприклад, в Італії величезна, абсолютно більшість цих проактивних людей політично, да, з імміграції. Вони можуть собі сказати таке. Ми витратили стільки років, щоб намалювати прекрасний образ України в очах італійських там політиків, італійської якби населення. А ви тепер розказуєте, який Порошенко поганий, і ви цим руйнуєте нашу роботу. То може не треба обличчя малювати? Може треба піти там щось знизу, піти підмити спочатку, щоб не смерділо? Я вибачаюсь. Тоді все буде нормально? Не треба таку невесту робити, да, наречену з України. Розумієте? Подвійні стандарти. Зробити фасад. А що там за фасадом? Зрозуміло, да? Ну, добре. Я вам вже сказав про The Guardian. Знайшов я цю статтю. І ця стаття називається «Comedian Володимир Зеленський lead Ukraine's presidential vote». Що перекладається як комедійний актор Володимир Зеленський лідує в українських президентських виборах. І все. І нічого не сказано, що Захід з нас сміється. Бо що, вони написали слово «комедіан»?
вони написали професію людини, чим ця людина займається. І, ну, в кого є там ганебні професії, да, комедіан, клоун, да, це ганебно в багатьох людях. Бо так колись сказали газета «Правда», да, і газета «Ізвєстія». Потім там на мене дуже сильно обурювалися, яким чином я прирівнюю Зеленського, да, до шановного Юрія Нікуліна або Георгія Віцина ще з радянських часів. Вони ж не балотувались на генерального секретаря там ЦК Компартії СРСР. А я не знаю, а може було б краще, щоб вони балотувалися, може б терору над населенням було нижче. Це перше. По-друге, ніхто не розглядає це в ракурсі, хто куди балотувався. Розглядали це в ракурсі, який вони намагаються своїми псевдоаргументами змінити, що бути клоуном або бути комедійним актером, це не означає автоматично бути гірше за інших або якоюсь непорядною людиною. Добре, є статті з NBC News, це американське агентство, і The Guardian, це британське агентство. Нагадую, що хто не знає, хто тільки включився в це життя, Сполучені Штати Америки та Великобританія є бастіонами демократії та свободи, які задають ритм та приклад всім іншим країнам, бо багато інших країн, таких як, наприклад, навіть Німеччина або Франція, мають історію авторитарних режимів, узурпації влади і тому подібне. Перша демократія, перші демократичні зміни сталися, до речі, в Великобританії, коли вона ще не була Великобританією. Була Британія, коли барони і лорди зібралися і обмежили свого власного короля в повноваженнях. Король прийшов своїм кузеном з Франції та великим військом з Франції. Британці не злякалися і на острові змусили його підписати перший в історії людства документ, який обмежує владу тирана. Це сталося дуже давно, ще за часів Київської Русі, щоб ви розуміли. NBC News та Guardian фактично лише описують те, що сталося, і розказують про те, як проходили вибори. Вони показують, що ті, хто допомагає Зеленському, його команда, як правило, складається з дуже молодих людей. Багато людей, які є адвайзерами, тобто радниками процесу виборів, їм навіть немає 30. Що каже про те, що Зеленського підтримує насамперед молодий електорат. Добре, но статті NBC News та The Guardian ви можете знайти і, навіть використовуючи Google перекладач, пробувати їх перекласти. У нас цей ЕТР не безкінечний, тому я хочу все ж таки не просто вам почитати новини, а почитати, що думає з цього своєю офіційну публікацію один з вашингтонських тинк-тенків. Що таке тинк-тенк? Це аналітична інституція. Дуже часто вона приватна. Вона така інституція існує за рахунок державних грантів. Як це працює в Сполучених Штатах Америки? В Сполучених Штатах Америки є багато таких інституцій. Вони працюють або за допомогою державних грантів, це таки більш бідні, а ще є багато спонсорованих приватними, якби, фондами. Як це працює? Я колись вам розказував, яку я б бажав і приклав би свої зусилля зробити пенсійну реформу в Україні. В цій пенсійній реформі люди не залежать від уряду, розумієте, про що я? І не залежать навіть в економічного стану власній країни. Чому? Тому що левова частина їх пенсійного фонду розвивається на міжнародній біржі цінних паперів. І коли приходить ваша старість, ви ці гроші, які там накопичились і під 14 в середньому відсотків на рік
за геометричною прогресією зросли до фактично і мільйони, півтора мільйона доларів може у вас там бути за того, що ви потрошку відкладали, і воно крутилося на біржах. Люди живуть на цей відсоток. Але це я кажу про звичайних людей. Тобто багато звичайних людей виходить на пенсію мільйонерами в Сполучених Штатах Америки. Ну, є багато людей, які мають ще більш колосальні статки. Бо коли дідусь передав свою пенсію, да, коли пішов все життя, ну, цей фонд, коли ще там батько передав, то у онука, та ще він щось там, да, у онука збирається дуже багато грошей. І коли такий онук, наприклад, або ну, діти бізнесменів, або бізнесмени якісь серйозні, да, вони ходять всього життя, вони дуже часто, особливо коли там нема родичів, або родичі якісь такі, знаєте, незрозуміли, що просто ну, проп'ють, прокурять все, да, як то кажуть. Вони створюють фонди різні, і ці фонди, там чіткий статут, юридичні якісь контори, як правило, приватні, да? Держава цим не займається, надається право регулювання і керування цим фондом. І цей фонд, наприклад, людина робить заповіт і пише, я хочу, щоб цей фонд використовувався для якоїсь аналітичної інституції, наприклад. І все, ці гроші, ці десятки, іноді сотні мільйонів доларів, вони забезпечують роботу таких інституцій. Американський уряд дуже якби сприяє розвитку таких інституцій. Чому? Тому що купа розумних людей залізної логіки розвантажують роботу уряду. Розумієте, чому такі рішення приймаються в українському уряді? Тому що, по-перше, там купа дурнів, людей з обмеженими розумовими здібностями і дуже обмеженим розвитком, які не отримали відповідного рівня кваліфікації. Це перше. По-друге, тому що вони все намагаються зробити саме. Американський уряд такий, ну, маячнею не займається. Він надає, він робить аутсорсинг. Тобто він надає можливість приватним think tanks проаналізувати досить серйозні глобальні проблеми і потім використовує результати цієї великої роботи. Вже готові. Розумієте? І цим заощаджує час та гроші платників податків. Так працює ну, справжній уряд. Справжня держава. Чому я намагаюся навчити українців і в чому я вірю, що українців прийде здоровий глузд, щоб надати можливість таким людям, як я, запровадити це в життя. Отже, think tank, який ми будемо розглядати, його якби висновки офіційні, які опубліковані, це є Brookings Institution. Що таке Brookings Institution? Вони вважають себе ну, аналітичним закладом. Також в них є приставка EDU, Education, тобто вони офіційно мають ліцензію навчати людей. В них обов'язково, значить, є якісь курси чи ще щось. І давайте спочатку зрозуміємо, що за джерело, да? Ми люди розумні, розвинуті, ми накидаємося на інформацію лише тому, що вона нам, наприклад, подобається або співпадає з нашою точкою зору. Ми спочатку вивчаємо, дізнаємося, що це за джерело, чи можна йому довіряти, чи є в цього джерела поважна репутація. Brookings Institution is non-profit public policy organization. Тобто це non-profit, це організація, яка не заробляє ніяких грошей, і будь-які гроші, які вони отримують, вони витрачають на проведення вивчення і на зарплати своїм співпрацівникам або гонорари своїм нештатним контриб'юторам. Базована в Вашингтоні, DC, тобто в столиці Сполучених Штатів Америки. Our mission is to conduct in-depth research. Наше завдання – це проводити глибоке вивчення, глибокий аналіз that leads to new ideas for solving problems facing society at the local, national and global level. Що означає, ми робимо цей research, ми робимо це вивчення і аналіз, який повинен приводити до нових ідей, вирішення проблем, з якими стикається соціум, на локальному, національному та глобальному рівні. Зрозуміло, да? Приблизно 300 експертів
my institution, як штатних, так і позаштатних. В них зараз працюють дуже багато, приблизно, що вони тут пишуть, ну, декілька в них зараз в активній розробці програм аналізу та вивчення. Board of Trustees, тобто це Trust Fund, фінансовий Trust Fund, це фонд, який складається з таких, ну, багатств, які люди багаті заповіли цьому фонду, і Trustees – це борд директорів, які цими грошами розпоряджаються для того, щоб ця інституція нормально функціонувала. Там все дуже-дуже обмежено, там не можна піти, взяти, сказати, давайте візьму там 50 тисяч доларів, поїду в казино, пограю там, в якийсь там покер чи ще що, розумієте, да? Там все чітко, якби воно працює. І історія Brookings Institutions, вона починалася в 1916 році, тобто їм вже 103 роки, і почалася вона з групою реформаторів, які заснували інститут державного не розслідування, а як іслідування російською, я не знаю, як перекласти, вибачте, the government research. Перша, це була одна з перших приватних організацій, яка повністю була присвячена для аналізу публічної політики, її проблем на національному рівні. Тобто вони спочатку працювали виключно аналізуючи і вказуючи на недоліки, наприклад, да, для того, щоб допомогти уряду їх прибрати, спочатку лише і виключно для Сполучених Штатів Америки. Добре, давайте перейдемо з тим, що опублікував Brookings Institution відносно перспектив статистики по Зеленському. Перше речення, я хочу, щоб ви зрозуміли, що люди на Заході пишуть в Вашингтоні. It seems that on March 31st, Ukraine once again received the chance to accelerate its transformation. Виглядає так, що 31 березня Україна знову отримала шанс на пришвидшення своєї трансформації. This past weekend, Ukraine hosted the first round of presidential elections with 39 candidates participating. Останніх вихідних Україна мала перший раунд президентських виборів, в яких приймало участь 39 кандидатів. Exit polls show Volodymyr Zelensky came in first with more than 30%, followed by incumbent President Petro Poroshenko, who gathered 16% of votes. The second round will be held on April 21st. Я думаю, вам зрозуміло, що exit polls показали, що Володимир Зеленський пройшов першим, маючи більше ніж 30% електоральної підтримки, і за ним сьогоднішній президент Петро Порошенко, який набрав 16%. Другий раунд буде відбуватися 21 квітня. Located between authoritarian Russia and democratic Europe, Ukraine, the largest country in Eastern Europe by area and population, is struggling to forge its next chapter following the Orange Revolution of late 2004 and Euromaidan in February 2014. Розташована проміж авторитарною Росією та демократичною Європою, Україна, найвеличезна країна Східної Європи за територією та населенням, struggling, мучається, намагаючись, так перекладається це слово, мучається, намагаючись вигартувати наступний розділ, наступну главу своєї історії, які йдуть після
помаранчевої революції 2004 року та Євромайдану в лютому 2014 року. Although each revolution led to serious political changes and moved the country towards democracy, reforms failed to fully take hold. Незважаючи на те, що кожна революція призвела до серйозних політичних змін і рухала країну у напрямку демократії, реформи не сталися в повному об'ємі. As a result, Ukraine remains one of the largest places in Eastern Europe struggling with economic development and entrenched corruption. Як результат, Україна залишилася одним з останніх місць в Європі, яка мучається, в неї ніяк не получається розвинутися економічно, і в якій знаходиться, окопавшися, trenches – це траншеї, тобто знаходячи в траншеях, в окопах, корупція. Тобто корупція, яку дуже важко звідти викоренити. This political movement could offer a way out. Цей політичний рух, мається на увазі рух Зеленського, може запропонувати вихід з цієї ситуації. The first round was expected and unexpected. Перший раунд виборів був очікуваним і неочікуваним. Expected because throughout the entire electoral campaign Zelensky was the leader in polls. Очікуваним, тому що через всю кампанію електоральну Зеленський був лідером в всіх опросах. Gradually increasing his advantage. Поступово збільшуючи його перевагу над іншими опонентами. Unexpected, because Zelensky has no political experience, and despite it being his first time participating in elections, he outstripped experienced politician by significant margin. Не очікуємо, тому що Зеленський не має ніякого рівня політичної експертизи. Немає досвіду політичного. Але, незважаючи на це, він, як тут кажуть, обідрав як липку, да, своїх політичних конкурентів за результатами. His most seasoned competitors include former Prime Minister Юлія Тимошенко and former Minister of Defense Anatoly Gritsenko and the former Deputy Prime Minister and leader of the main opposition party Юрій Бойко. Його більш політично загортованих конкурентів також складалося з колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, колишнього міністра оборони Анатолія Гриценка і колишнього заступника прем'єр-міністра і лідера головної опозиційної партії Юрія Бойко. Many analysts express skepticism about Zelensky's presidential prospects, calling him a comedian and blaming him for his lack of political experience and his team. Багато аналітиків демонструють скептицизм відносно Зеленського президентських можливостей та майбутнього, називаючи його comedian, тобто, клоун, да, комедійний, і звинувачуючи його в тому, що в нього немає політичного досвіду. В нього і в його команди. Though Zelensky is indeed an actor with roles in many comedies and talk shows, he is a successful businessman who built a company that operated for 15 years and is one of the country's biggest taxpayers. All accomplished without scandals. Незважаючи на те, що Зеленський справді актор,
з ролями в багатьох комедійних та ток-шоу, він є успішним бізнесменом, який побудував компанію, що працює вже 15 років. Ця компанія є одним з найбільших в країні сплатників податків. І все це зроблено без жодного скандалу. At the same time, the success of non-system politician is quite natural. Zelensky, at 41 years old, represents a generation of Ukrainians who became the driving force of Euromaidan 5 years ago. Also, he did not take part in those events. Одночасно, успіх несистемного політика є абсолютно природнім. Зеленський, котрому 41 рік, презентує покоління, яке було однією з головних рушійних сил за процесами Євромайдану 5 років тому. Хоча, незважаючи на те, що він особисто в цих подіях участі не приймав. Despite launching a revolution, this generation could not nominate its representatives either in presidential elections, nor did they secure much power in parliament, where they obtained just a dozen seats out of 450. Незважаючи на те, що це покоління розпочало революцію, воно не змогло знайти номінанта, свого номінанта на президентську посаду. Також вони не змогли забезпечити достатньо влади в парламенті, де вони отримали лише приблизно дазен, це означає трошки більше 10 місць з існуючих 450. The fruits of political victory went to politicians who for many years moved from one public position to another and who, as practice has shown, failed to make enduring political and economic reforms. Уважно, будь ласка, слухайте, щоб, ну, потім мені, я не хочу чути, що американці тупі, вони не знають, що у нас відбувається, вони такі тупі, а от ми такі розумні, ми, будь ласка, почуйте, що американці публікують про Україну, про те, що сталося після Майдану. Перекладаю. Фрукти політичної перемоги пішли політикам, які багато років совалися з однієї публічної позиції на другу. І хто, як доказала практика, не змогли зробити діючі, довготриваючі політичні та економічні реформи в країні. От що вам кажуть дурні, які начебто нічого не знають, що у вас відбувається. So now the Ukrainian voters refuse to trust any of them. Тому тепер українські виборці відмовляються довіряти будь-кому з них. Результати, the results of half-hearted reforms. Half-hearted, знаєте, що це таке? Половинка серця. Це означає, що ви щось робите, але не повністю щиро. Зрозуміло, да? На половинку свого серця. In the first 3 years after Euromaidan, Ukraine has implemented several significant reforms that enabled a return of microeconomic discipline and resolution of a banking crisis. Перші 3 роки після Євромайдану Україна застосувала декілька досить важливих реформ, які дозволили повернення дисципліни в макроекономіці, тобто малого бізнесу насамперед, і вирішення проблеми банківської кризи.
As a result, the economy started to recover in 2016 despite the Russian annexation of Crimea and invasion of the Donbas region that led to the loss of close to 20% of economic potential of the country. Як результат, економіка почала recovery відновлятися. У 2016 році, незважаючи на факт того, що Росія анексувала Крим і атакувала Донбасський регіон, що призвело до втрати приблизно 20% економічного потенціалу країни. However, afterwards, many essential reforms were frozen, if not reversed. Але, незважаючи на це, після цього, після 16-го року, багато найважливіших реформ були або заморожені, або навіть повернуті в іншу сторону, протилежно. A large-scale IMF program adopted in spring 2015 stalled after 2 years and demanded a comprehensive review. Великого масштабу програма Міжнародного валютного фонду, яка була прийнята навесні 2015 року, штучно була зупинена і потребувала досить серйозного аудиту, перевірки, рев'ю. Also in January 2019, the IMF decided to resume its support. Almost immediately, the Ukrainian government failed to fulfill its promises in structural reforms, primarily in privatization and fight against corruption. Як би там не було, але в січні 2019 року Міжнародний валютний фонд вирішив повернути свою підтримку і знову запустити програму. Ви повинні розуміти, що малося на увазі в попередній сентенції. В попередній сентенції мається на увазі, що програма Міжнародного валютного фонду була зупинена самим Міжнародним валютним фондом. Чому? Тому що частину цієї програми з боку українського уряду свої обіцянки або свої зобов'язання по цій програмі перестали виконувати. Тому Міжнародний валютний фонд, який є донором, який є, надає гроші, і не всі гроші, незважаючи на popular belief, тобто розповсюджену думку, що всі гроші, які дає МВФ, обов'язково треба повертати, не обов'язково їх всі потрібно повертати. Велика частина цих грошей класифікується як гранти, і гранти не повертаються. Це подарунок. Незважаючи на те, що в січні 2019 року Міжнародний валютний фонд вирішив все ж таки продовжити свою програму допомоги, практично в той же момент український уряд не виконав свої обіцянки структурних реформ насамперед в приватизації і в боротьбі з корупцією. The fight against corruption symbolized by creation of National Anti-Corruption Bureau of Ukraine, НАБУ, gradually evaporated. Боротьба з корупцією символізована створенням Національного агентства НАБУ. Ви розумієте, що це за агентство, да? Поступово випарувалось. Evaporated. Випарувалось, знаєте, як воду поставили кипіти і нічого не залишилося. Кастрюля пуста. On the one hand, those in President Poroshenko closest circle began actively converting power into property. Порохоботи. Це для вас. Аналіз американської інституції. Розумних людей, освічених, з дуже серйозною... дуже серйозною освітою. По другу руку, по одну сторону, чи по одну руку, як вони кажуть, да, ті, хто з найближчого кола президента Порошенка почали активно
конвертувати свою владу в приватні статки. Ось що пишуть американські. Важко, важко. On the other, the heads of the Prosecutor General Office and Anti-Corruption Prosecutor Office started blocking NABU activities. І по одну сторону, тобто це коло, яке біля президента почало свою владу конвертувати в приватні статки, по іншу сторону, по другу руку, тобто того ж самого процесу, Офіс Генерального прокурора України та Офіс Головного антикорупційного прокурора України почали блокувати діяльність НАБУ. As a result, on the eve of the elections, Ukraine learned about large-scale corruption in Ukroboronprom, a company engaged in production of weapons that is controlled by the president and is governed by his appointees. Як результат, перед виборами, прямо перед виборами, Україна дізналася про величезного розміру корупцію в Укроборонпромі, компанії, яка задіяна в виготовленні зброї і яка контрольована президентом і керована його ставленниками, тими, кого він призначає на ці посади. Також, one month before elections, the presidential administration orchestrated a decision by the Constitutional Court to eliminate the law on illicit enrichment, which freed from responsibility dozens of high-ranking officials charged with corruption. Також за один місяць до виборів адміністрація президента orchestrated, диригувала, була архітектором процесу і рішення Конституційного суду відмінити закон про незаконне збагачення, який висвободив від відповідальності dozens, тобто декілька десятків високопосадових офіційних осіб, які оголосили про підозру о корупції. A thoroughly designed judicial reform aimed at expelling unscrupulous judges stalled at the implementation stage when the presidential administration renominated many of the old members of Supreme Court and promoted many judges who are well known to society for violating principles embraced by the High Council of Justice. Досить непогано розроблена і детально розроблена юридична реформа, яка була направлена на те, щоб позбавитися нечесних суддів, зупинилася на першому ж етапі. Після того, як президентська адміністрація номінувала багато старих членів Верховного суду і також підтримала багато суддів, які були дуже відомі society, тобто суспільству українському, за те, як вони порушували принципи справедливості, який задекларований High Council of Justice. For many years, the introduction of private ownership of land has been blocked in the country. That hinders agricultural development, an essential element of the Ukrainian economy. Я бачу, там поприходили люди, які все ще шукають печатку, яка кудись закотилася, і майно ж треба оформити на український народ, да? І оці всі ваші тергромадовські діла. Почуйте, що кажуть люди з самою розвинутою економікою у світі. Бо, Тежбаю для вас не авторитет. Не знаю, може Бруклінс інститюшн для вас буде авторитет.
багато років введення приватної власності на землі було заблоковано в цій країні, що унеможливлює сільськогосподарський розвиток. Особливо важливий елемент української економіки. In addition, also one of the Ukraine's most severe problems is energy dependence on Russia. The government is blocking any transformation in sphere of sub-oil use. Незважаючи на те, що одна з самих серйозних проблем – це залежність України в енергії від Росії, уряд блокує ініціативи і будь-яку трансформацію для використання інших форм енергії. Request for a new wave. Request. Вимагання нової хвилі. Ukraine problems are visible to ordinary citizens. Low and slowly growing living standards are triggering a massive departure of the country's labor force to Eastern European countries, which undermines the prospects for economic growth. Економічні проблеми України дуже добре видно звичайним громадянам. Низькі або дуже низько ростучі. Це якийсь оптиміст ще у цих американців. Стандарти життя викликають масивне departure, виліт. Знаєте, departure – це виліт в аеропорту. Масивне покидання країни робочою силою, яка їде в Східну Європу насамперед. Що, в свою чергу, підрублює будь-які шанси на економічний розвиток. At the same time, Ukrainian voters express disillusionment with traditional politicians and openly express doubts about their ability and desire to improve the state of affairs in the country. Одночасно українські виборці демонструють розочарування з традиційними політиками і відкрито заявляють про свої doubts. Слово знаю, вибачаюсь, вискочило просто вже. Сумніви. Про свої сумніви в тому, що вони взагалі здатні і мають будь-яке бажання змінити систему відносин внутрі країни. In this context, the emergence of popular non-system politician was a response to the historical challenges facing Ukraine. В цьому контексті підйом несистемного політика був абсолютно якби натуральною відповіддю на ті історичні вимоги, які зараз стоять перед Україною. The traditional political system and the mainstream media remain under the control of politicians closely connected with the oligarch business sector. Традиційна політична система та головні засоби масової інформації залишаються під контролем політиків, які дуже тісно сконектовані з олігархічним бізнес-сектором. In such a status quo, it is practically impossible for a new independent politician to ascend to political ladder. He will lack the opportunity to communicate with the voters on TV and will have difficulty financing his campaign. В такому статусі quo практично неможливо для нового незалежного політика піднятися по політичній драбині. Йому не буде вистачати комунікації з виборцями через телебачення, і в нього будуть величезні проблеми з фінансуванням своєї кампанії.
Therefore, it was not by chance that during the political revival in the fall of 2018 that two media stars emerged as potential candidates, a famous rock singer Святослав Вакарчук and Зеленський. Тому було зрозуміло, чому саме під час політичного пожвавлення восени 2018 року лише дві зірки медіа, дві зірки засобів масової інформації, тобто телебачення, могли піднятися як потенційні кандидати. Це був рок-співак Святослав Вакарчук і Володимир Зеленський. They have almost 100% recognition in the country and are not associated with the old political construct. Вони фактично на 100% пізнаваємі кожним громадянином країни і не асоційовані з старою політичною системою. For many observers and supporters of democratic reforms, Вакарчук seems to be more referable and intelligent candidate, but he refused to enter the race. Для багатьох спостерігачів і тих, хто підтримує демократичні реформи, Вакарчук виглядав більш привабливим і розумним, розумово розвинутим кандидатом. Але він відмовився приймати участь в президентських перегонах. The results of the first round of the presidential election showed that the demand for the reform in Ukraine is very high. The voters want a radical acceleration of the movement towards Western standards and pin their hopes on the new generation of politicians. Результати першого раунду президентських виборів продемонстрували, що бажання реформ в Україні залишається дуже високим. І виборці хочуть радикального пришвидшення руху у напрямку західних стандартів. І вони прикріплюють свої надії з новим поколінням політиків. However, even in the event of victory, Zelensky will not easily meet those expectations. Незважаючи на те, і навіть у випадку перемоги, Зеленський не буде мати змоги легко виконати ці побажання українського електорату. According to the Constitution, друзі, починаємо тепер частину, де що там вам на вуха навішали пару десятків рік тому, яка сама класна конституція у світі, да? Ну давайте будемо читати. According to the Constitution, Ukraine is parliamentary presidential republic in which the power of the president is limited to foreign policy, defense and law enforcement. Згідно Конституції, Україна це парламентсько-президентська республіка, в якій можливості і влада президента обмежені до міжнародної політики, оборони країни та контролю над правоохоронними органами. The government is formed by parliamentary majority and does not depend on the president having full independence implementing social and economic policies. Уряд формується незалежно від президента. І формується він парламентською більшістю. І він має, незалежно від президента, повну незалежність в імплементації соціальної та економічної політики в країні. Indeed, traditionally, the parliamentary majority includes representatives of several parties and, as a rule, it includes representatives of president party. І насправді традиційно парламентарська majority, тобто це так звана коаліція, правляча коаліція, щоб більш було зрозуміло,
Вона складається з декількох партій і, як правило, також представниками партії президента. At the same time, gridlock usually prevails with the government and the president representing opposing political forces. A situation that emerged between 2007 and 2009 when Viktor Yushchenko was president and Viktor Yanukovych was prime minister. Одночасно, gridlock. Що таке gridlock в government? Це коли Сенат сказав так, а президент сказав по-іншому. А ті сказали ще якось по-іншому, да? Конгрес, Палата представників, наприклад. І не можна дійти до єдиного прийняття рішення. Це називається gridlock. Це, ну, тупикова ситуація, вашою мовою, де не бажання приходити до якогось розумного компромісу або єдиної цілі просто саботує прийняття того чи іншого рішення. Це називається gridlock. От, то одночасно gridlock, як правило, є ну, головним явищем в роботі таких урядів, коли парламент або Рада міністрів в вашому випадку і президент презентують протилежні політичні сили. Така ситуація, наприклад, була з 2007 по 2009 рік, коли президентом був Віктор Ющенко, а Янукович був прем'єр-міністром, який очолював уряд, тобто Кабінет міністрів України. Постійно в них нічого там не вийшло, бо вони не могли прийти до рішення, яке буде корисно народу України, українській державі. Elections to Верховна Рада, Ukraine's parliament, will take place at the end of October 2019, and only then will be inclination of voters to favor radical reforms become clear. Вибори Верховну Раду, український парламент, будуть відбуватися наприкінці жовтня 2019 року, і тільки тоді, намагання виборців зробити радикальні реформи буде наявно видно. Ну, тут американцям трошки не вистачає знань, коли вони про це пишуть. Чому? Тому що вони тут явно не зрозуміли недоліки, може, не розглядали, скоріше за все, недоліки виборчого законодавства Верховної Ради. Виборче законодавство Верховної Ради в той формі, в якій воно зараз є, допомагає олігархам провести Верховну Раду дуже багато тушок своїх, да? Тушок, політичних титушок, які сидять на їх зарплаті і слухняно перед ними відпрацьовують і голосують за те, що цим олігархам треба. В парламенті, наприклад, американському, там побудовано все по-іншому. Там перевибори конгресменів відбуваються достатньо часто для того, щоб конгресмени все ж таки хвилювалися підтримкою свого електорату. І тому вони обирають не олігархів, не людей багатих, які до них приходять на зустрічі, щось пропонують. Да? От, будь ласка, проголосуйте там, ну, бо бізнес-інтереси, там, наприклад, General Motors або Форда в цьому полягають. Но ці моменти, які можна вважати корупційними, вони не працюють, тому що конгресмени американські, вони переймаються тим, що про них думають, і як до них відносяться їх електоральні округи, які, якщо дізнаються про будь-які скандали, вони, звісно, одразу перестануть, ну, підтримувати такого кандидата. І на наступних виборах, які, повторюю, досить часто відбуваються, його кар'єра політично може закінчитися. А ці люди вчилися роками на політики, вони туди намагалися. Перемога, щоб отримати крісло в Конгресі, була дуже важка, і тому вони дуже це цінують. Просто все нормально побудовано. В Україні ж Конституція гарантує 5 років затишного життя, за які, як правило, ці люди конвертують, як кажуть американці в цьому документі, конвертують свою power, тобто владу, яку вони назбирали з тих маленьких частинок, які ви їм дали під час виборів, в прапорті, свою власну
якусь маєток. Маєток, я вибачаюсь, да, в готельний комплекс або такий хороший пакуночок грошей в якихось офшорних рахунках. Зрозуміло, да? What should the West do? Що повинен робити Захід в цій ситуації? Undoubtedly, the strategic interest of the West is the decisive transformation of Ukraine, symbolized today by Zelensky. Абсолютно без будь-яких умов стратегічний інтерес Заходу в тому, щоб Україна зробила радикальну трансформацію. І це сьогодні символюється появленням Зеленського. On the one hand, this will allow resistance against the spread of authoritarian tendencies in Eastern Europe, which Петро Порошенко signifies. З однієї руки, вибачаюсь, ну такий в них, ну, вербальний оборот, будь ласка. Я не знаю, як його чітко по змісту українську перекласти, але якби, по-перше, можна сказати, да? По-перше, добре, хай буде так. On the one hand, по-перше, це дозволить спротив проти розповсюдження авторитарних тенденцій в Східній Європі, який собою представляє Петро Порошенко. Парохоботи, вам привіт. Авторитарні тенденції. Це Путін хто у нас? Авторитарні тенденції, щоб ви розуміли. On the other hand, по-друге, Ukrainian reforms, if successful, will become a case study for the people of Russia and Belarus, living under pressure from state propaganda that unrelentingly conveys that democracy is the wrong since Eastern Slavic peoples wrong chance for Eastern Slavic peoples and cannot deliver economic success. По-друге, українські реформи, якщо вони будуть успішними, вони стануть прикладом для вивчення народів Росії та Білорусі, які живуть під тиском державної пропаганди, яка безустанно повторює, що демократія – це неправильний вибір для східнослав'янських народів. І що вона не може запропонувати економічний успіх. In this situation, Western countries have two options. The first is to sit back expectantly, stating that Ukraine must first demonstrate its willingness and desire to carry out reforms, then prove its intentions with deeds. В цій ситуації західна цивілізація, західні країни мають дві опції. Перше – це сидіти expectantly, почекуном, перекладаю вам по змісту, і заявляти про те, що Україна спочатку повинна продемонструвати своє бажання зробити реформи і потім доказати, що таке бажання існує з результатами цих реформ. The West took a similar position in early 1990s concerning Russia, and today we are well aware of what this has led to. Захід зайняв дуже схожу позицію на початку 90-х років відносно Росії. І сьогодні ми всі дуже добре знаємо, до чого це призвело. The second option is to become an active ally of the people of Ukraine. Друга опція – це стати активним союзником народу України. To follow the second path, the West must recognize that Zelensky epitomizes not the grimace of history, which pushed a random person to the top of the political life, but is a manifestation of the natural response of Ukrainian society to the historical challenges facing the country, either a decisive move forward to West or stagnation and degradation of state.
Дуже довга сентенція, спробую вам перекласти її правильно. Щоб іти другим шляхом, тобто тим шляхом, де запропоновано бути активним союзником українського народу, Захід повинен визначитися і розпізнати, що Зеленський собою представляє не посмішку історії, яка просто виштовхнула якусь випадкову особистість на верх політичного життя. А що Зеленський – це є маніфестація натуральної реакції українського суспільства на ті історичні вимоги, які зараз стоять перед країною, які заключаються в тому, що або серйозний рух вперед до західних стандартів, або чергова зупинка і деградація держави. Автор також помічає, що він спеціально не розглядав питання російської агресії, тому що в цьому питанні можна дуже легко відійти від головної теми цього аналітичного документу. Друзі, я вас ознайомився з офіційною публікацією Brookings Institution, це think tank з Вашингтону, D.C., де група аналітиків прийшла до висновків, проаналізувавши те, що сталося як результат першого туру виборів в Україні. Зараз почнеться для вас прекрасна можливість, до речі, вивчати, що таке псевдологіка, що таке common fallacies, да, розповсюджені псевдоаргументи. Зараз почнеться дуже багато, тому що вибору великого немає. Вибор є між Зеленським і Порошенко зараз перед українським суспільством. І Зеленський, незважаючи на свою популярність, все ж таки, якщо скласти разом всіх тих ще, хто проголосував за кандидатів, які не пройшли, і якщо ті кандидати підуть голосувати за Порошенка аби проти Зеленського, да, шута, клоуна і все таке інше, то існує велика небезпека того, що якимсь дивом Порошенко може перемогти. Я вам зараз пояснив в очах західних аналітиків, ким є Порошенко. Порошенко є людиною, яка асоціюється з корупцією. Порошенко є людиною, яка асоціюється з старим політичним корпусом. І він не просто асоціюється, він є частиною цього старого політичного корпусу. Зверніть увагу на політкоректність американців, коли вони жодного разу навіть не сказали, що Порошенко є, до речі, олігархом, самим справжнім, хоча він себе олігархом не вважає. Ну, те, що він вважає, не вважає, це його суб'єктивна думка, да? А я думаю, суспільство краще може колективно розібратися, хто є олігархом, хто ні. Правильно, бо олігарх, хто такий олігарх? Це не просто мультимільярдер або мультимільйонер. Це багата людина, яка має важелі влади. Або має важелі впливу на владу. Це є олігарх, це є олігархічне правління, яке не має нічого загального з справжнім демократичним правлінням. Бо маленька купка людей вирішує, що як буде в країні. А в справжній демократії абсолютна більшість населення вирішує, що і як буде в країні. Якщо маленька купка політиків, які представляють інтереси найбільшої частини населення України, починають не відповідати тим побажанням цієї більшості, ця більшість може дуже швидко з ними впоратися, когось прибрати, да, когось переназначити. Так працює справжня демократія. Звісно, що це залишається в Україні поки що тільки мрією. Ці реакційні сили, маючи колосальний фінансовий ресурс, не порівнюйте з ресурсом Зеленського, вони зараз почнуть, і вже почали до цього, да, і зараз вони почнуть купляти талановитих людей, але безпринципних. Талановитих, але безпринципних, яких вони будуть використовувати для того, щоб промити вам мізки. Ці люди будуть вам казати про стабільність. Ці люди будуть вам казати, аби не було гірше.
Ці люди будуть вам казати про війну, що йде війна. Ці люди вам будуть казати про те, що наші хлопці гинуть кожного дня. Вони будуть використовувати всі ці струни вашої душі для того, щоб ви якось відреагували. Друзі, війна йде вже 5 років. Українські державні службовці, український уряд, який відповідальний за те, щоб проводити цю війну так, як це навіть передбачає Конституція України, вони цього не роблять. І при цьому вони примружують очки, роблять хитрий вигляд і кажуть всім, що це так треба, це так більш розумно. Вони знають навіть краще за Конституцію України. Розумієте, про що йде мова? Це абсолютний нонсенс. Це абсолютний нонсенс. Будь-яка людина, яка вивчала військову історію світову, завжди вам скаже, що це такий засіб, ну, якби боротьби з агресором зовнішнім, є нонсенсом. І це млин. Це млин, який повільно позбавляє життя багатьох найкращих представників української нації. І всі ці так звані порохоботи, да, які всіх інших вони називають там зрадо, не хочу матюками казати, як вони кажуть, зрадофілами і все таке інше, частина їх сидить, зручно влаштувавшись на Заході. Чомусь там, де ті країни, де вони мешкають зараз і молотять бабло, як то кажуть, да, там люди вмирали і гинули, і війну оголошували, і дипломатичні відносини розривали. Це був їх етап боротьби, це був етап розвитку країни. І незважаючи на будь-які результати війни, це все приводило до того, чим сьогодні вони користуються. Але при цьому вони цинічно будуть всіх повчати, як треба цілувати в сраку агресора. Тиснути ручку Путіну, да, і якісь проводити мінські договорняки з присутністю родичів Путіна, да, і батьків української корупції, вбивці, громадських діячів та журналістів. Оце весь нонсенс ці люди будуть на вас скидувати. Повторюю слова американських аналітиків. Чи є Зеленський темною конячкою? Так. Ну, кожен президент, до речі, який привів до багатьох змін в інших країнах, в якийсь період теж пройшов так званий період темної конячки. Джордж Вашингтон був призначений командуючим, створеною на зібранні кращих представників своєї молодої нової нації армії. Він був темною конячкою. Багато людей сумнівалося в його здібностях. Він сам був великий сумнів. І він дуже хвилювався за ту відповідальність, яку йому надали. Сьогодні його іменем названа столиця Сполучених Штатів Америки. Я в останні дні, до того, як був результат першого туру виборів, який тепер нам всім відомий, і ми всі розумні, бо карти відкрилися, так? До цього моменту в мене було декілька дуже жвавих бесід, якщо можна так сказати. Ви знаєте мою емоційність, і ті, хто знає мене близько, ви знаєте, до чого наша політична бесіда може дійти. Да? Дуже жвавих бесід відносно Володимира Зеленського. І я постійно казав, слухайте, ви, це не те, що я топлю за Володимира Зеленського. Це ви своїм нонсенсом робите з мене того, хто топить за Володимира Зеленського. Ну, насправді, це те, що я казав в своїх приватних розмовах, і зараз я повторюю це перед всіми. Насправді, я не топлю за Володимира Зеленського. Я топлю і завжди топив за здоровий глузд. І коли мене починають щось пояснювати, що треба зробити не так, і при цьому використовують псевдологіку, при цьому використовують якісь радянські штампи, якісь забобонні ці девізи, від яких я... Ви розумієте, що я від них вже відвик на Заході. Тут не займаються показухою, тут не займаються маячнею, тут не проводять комсомольських зібрань, розумієте? І не розказують людям, що треба зробити або так, тоді, коли є величезна палітра виборів. Розумієте, про що я кажу? Я відвик від цього. І коли я це бачу, я цьому спротивляюся. І тому вийшло, що я топлю за Зеленського. Ну, я не топлю за Зеленського, повторюю. Я топлю за здоровий глузд.
Друзі, на цьому етер закінчено. Я повинен тепер іти мати хоч якийсь сніданок та працювати. Я дуже дякую вам за ваш час. Я дуже дякую вам за вашу увагу. Я думаю, що це було важливо. Ви повинні просто знати, що насправді відбувається, і тоді ваш розум дозволить вам зробити правильні висновки. От і все. Як відома парохоботка Яніна Соколова каже, справа журналіста – це донести до людей правду. Я не є журналістом, але я вірю в те, що донесення правди зробить людей розумнішими і зробить людей володарями своєї долі. Бо коли ти оточений неправдою, ти є рабом, ти є слейв. Тебе грабують, тебе дурять, ти легко ведешся на будь-які розводняки. Коли ти розумієш, що таке правда, і навчишся, і вивчиш те, якими засобами, технічними засобами розділяється, да, зернятка від шелупиня, тоді тебе не можна пограбувати. Тебе не можна пограбувати, тебе неможливо задурити. Тебе неможливо штовхнути в зворотньому напрямку. Як це зараз відбувається з багатьма представниками ВО «Свобода»? Ви знаєте, що багато з них оголосили, що будуть голосувати за Порошенка. За того самого головнокомандувача, який посадив декілька тисяч захисників України. Вони сидять зараз в в'язницях. І він може одним розчерком пера, як то кажуть, їх звільнити. І він цього не робить. Вони, ці націоналісти, які набрали, вибачте мене, 1,8% голосів українського електорату, це як треба було згубити власними руками ідеї українських націоналістів, які скільки їх віддало своє життя за це. Це як треба власними руками було це просто зруйнувати. Якщо ви сьогодні, через 5 років після революції і загибелі купи свободовців на Майдані, купи свободовців, більше 20 людей, вибачте, це фактично кожне п'яте, хто загинув на Майдані, був свободовцем. Як треба було все це загубити своїми соціалістичними мантрами насамперед, які розумні люди, коли це читають і бачать, вони просто бачать, що це дорога в нікуди. Це дорога в національний комунізм. От і все. І оця впертість, оце гонор цей, незрозумілий звідкіля, він не робить, гонор не робить вас українським націоналістом або бандерівцем. Я бандерівець і пишаюсь цим, я бачу на аватарці, і голосуємо за Пороха, аби Зе не пройшов. То який ти бандерівець, якщо ти голосуєш за Пороха? Який справжній бандерівець проголосує за Пороха? Який Юрій Шухевич є бандерівцем? Ніякий ця стара людина, яка вже просто, я так розумію, шукає якогось життєвого комфорту останніх років життя, не є він бандерівцем. Він є сином бандерівця, але бандерівцем він не є. Бо голосувати за кота українських націоналістів – це розписуватися в тому, що ви українським націоналістом не є. Український націоналіст бажає і добивається найкращого в своїй країні. В даній ситуації найкраще для країни – це змінити обличчя, це змінити представників старого більшовицького, НКВСного клану на щось нове, якому треба дати шанс і подивитися хоча б, що з цього вийде. Но зашореність, впертість, гонор, пріоритети насамперед якихось розборок, а не Україна понад усе, багатьом людям, які називають себе українськими націоналістами, заважає побачити таку просту істину, просту правду. Своєю діяльністю ці люди шкодять Україні. І шкодили багато років. Багато років ці люди своєю обмеженою, розумовою якоюсь, я не знаю, як це навіть назвати, шкодили Україні. Тому що результати національно-визвольної боротьби за останні роки, їх можна побачити. Відповідальність за все це несемо ми всі.
І я як людина, яка вважає себе українським націоналістом, нагадую вам, шановні етнічні українці, про те, що євреї також були в лавах української повстанської армії. І узбеки були, і татари, і казахи, якщо ви цього не знали. І євреї були найкращими лікарями, які рятували життя воїнів-упівців, етнічних, справжніх, 100% генетично українців, як ну, ви любите про це дуже говорити. Євреї воювали в Донецькому аеропорту. Вже багато часу я намагаюся, в мене вже фізичний стан навіть організму, я не знаю, як дозволить, я намагаюся поїхати в мотоподорож, зняти про це фільм. І хочу це присвятити. Всі місця, куди я поїду, красивіші місця на планеті Земля, присвятити загибшим воїнам України, які мріяли робити такі подорожі. Но віддали своє життя, щоб такі подорожі могли робити ми. І в мене є спогади людини на прізвище Гофман. Довбойоби би в вишиванках. На прізвище Гофман, який боронив Україну в Донецькому аеропорту. Який мені написав і описав про своїх друзів, які загинули. Скільки ви будете дебілами і довбойобами? Вже сил не вистачає на вас дивитися. Намахались прапорами, находилися смолоскипами. І ви зараз підете за кого голосувати? За душителя національно-визвольного руху в Україні Порошенка? Через його посіпак в СБУ та МВС? То які ви націоналісти? Які ви бандерівці? Ті з вас, хто про це навіть думає. Ви просто репані кугути. Девіз котрих? Не Україна понад усе, а всрамся, но не піддамся. Дякую за увагу.